Люди летять до села, а я була в церкві. Всім віддала і мала бути служба Божа. А тутечки зробили рух, почали люди летіти, худобу, брат, летить люди. От від дурна Марія, що будь в церкві, та й не йде ніде. Я додому втікаю туди на Глину, а вже дійшла десь тут до Панаса, десь тут на кінці села. Вже така глута, що я на Глини вже не гона зайти. Здивила я Івася такого малого швидше, що нам вже вмер. Та я бачу. А він каже, ой-ой, я не года до мами залетіти, а я його на руці, та й занесла туди на Глини. Бо там мама його. Йой, та то таке було, а ми теж дурні, та чого? Наші ще лишили, хто лишився вдома. Та мамунчик вже не той, а Василь, я, та й стрій може, я не знаю, зайшли за якусь астрету дебру. А там людей повно в лісі вже наші. І з чужого села люди. І летять, ну а там, то не так, як ще колись. Тепер вже там партизани десь були. Не знати, де було втікати. Але що нас якось не здівали у москалі, а то так їх влаву. Тоді там забили. Там забили. Кого? Тоді Янку у Гозиші там забили. А містик з Підлихи, то під корчом лежав і видів, як їх забивають. Чоловікового хлопця і то, як їх забивають. А ми потім вже вернулися, та там та на Загородю, каже, забили другого чоловіка. Значить, одного на Загородю забили, а другого на Вечорах, на один день.